ми з вами дісталися піку рейтингу цього тижня. Зробивши стрибок із кінцівки чарту і посунувши вже колишніх переможців, у найвищій точці музичної говерли опинилася робота Марії Яремчук «Ти в мені є». Готуйтесь, адже зараз ми з вами перенесемося до унікального пляжу на Балі і приєднаємося до сакрального ритуалу злиття з природою. Дивимось!